Як взагалі от зараз і внутрішні відчуття, якісь, може, проблеми є? Та взагалі-то все в мене більш-менш спокійно, більш-менш добре, але тривога якось нарастає, що незрозуміло, скільки це ще триватиме, і тому я не знаю, чого чекати. А так, взагалі-то в нас якісь, не якісь запаси є, оптиміст є, не втрачаємо. Підтримуємо сім'ю одне одного, стараємося. Ну, але виїжджати не захотіли, так? Поки ще ні. Звісно ж, думаємо про це. Але тільки якщо буде новий зелений коридор, і то ми кожного ранку оцінюємо ситуацію і проводимо маленьке сімейне, як це сказати, сімейне нараду, да? Так, і вирішуємо. Треба ж якось їхати, у нас ще коти вдома. А котів лишати не можна. Але ми справимось. Україна переможе, все буде добре. Проблема, так. Да. Звісно. Банки не роблять. Я вже в третій банкомат стою. Перший стояв на Хімгородку, на Богуна. Там полдесятого виключили світ, і банкомат, деньги закінчились. Mm-hmm. Потім за ринком. На СКД за ринком. 2.5 години. Просто 4 чоловіка залишилися передо мною, деньги закінчились. Це вже третій банкомат. Продукти в основному є. То нічого з цим, з таблетками. Немає, не сердечного взагалі нічого немає. Давлення, сердечне, обезболюючого. Да. Кардіологія, гіпертонія, нема нічого. І що робити? Їх треба приймати постійно? Та треба, так а що на що робити? Ми, звісно, якби нам могли б, ми вже пенсіонери, так сказати, відстояти. Зараз би ружу і на передову. Да. Надо видержати, а що робити? Надо видержати, по-другому нічого не вийде. В аптеку зайшли, лікарств тих, що треба, нету, наприклад. Продукти в магазинах закінчуються. Ви ж самі бачите все. Все одно будемо тримати. Буду залишатися тут у Сумах. Ми тримаємося, але виїжджати ніхто не хоче. У нас тут чоловіки, і вони мають додому приходити. Ми їх чекаємо. Хто мог подумати, що братями були, їздили в Готню і на Курськ. Самі українці багато там. І отак тепер друг друга нападають, да, отакі творять варварські. Варварство, убивають, стріляють, ночами не спимо, тому що бомблять. Надіємося, що переможемо. От. Слава Богу, ліки кое-які є, ну, нам такі сильно не требуються, ще держимося крепкого роду. Їхати, мене приглашали і во Львов, і за Львов. Думаю, а що там, то кожен день дзвонять, давай приїжджай. Коли чую там, теж бомблять, стріляють. Гордимося, що наші все-таки тримаються і відбиваються. І Запад нам допомагає, велике діло. От, я не знаю, що без Запада отакі оружие мощне дає. Там переговори вроді би ведуться. І правильно требувати своє, не відступати ні на шах. Настроєння, що ми переможемо. Все рівно. Їхньої перемоги тут не буде. Їм тут нічого робити. Немає чого їм тут робити. Ми захищаємо свою землю. Ми тут жили, живемо і будемо жити. Кого вони звільняють звідси? Кого вони освобождають? Яка? Я не знаю. То немає кого звільняти. Ми всі вільні. Ні від кого незалежні. Україна не має ніколи бути рабами фашистських катів. Ніколи не має бути рабами фашистських катів. Ми маємо жити вільно в своїй державі, в Європі. Слава Україні! Героям слава! Люди йдуть за сиром, ціни не піднімалися. Ми в режимі з 8 до 2 працюємо. Так що хай приходять, по утрам можна купити почти все. Якщо м'ясо, якщо колбаски трошки підвозять, чаї і кофе, сиров, з маслом трошки перебой. Ну, надіємося, що в скорому часі все наладиться. А от у вашій родині, ви ж теж там проживаєте? Я дуже-дуже, в мене 3 діток, 4 внуків.
і я за них дуже-дуже переживаю. Одні в мене уїхали в Западну Україну, а всі остальні тут. Дочка ні в какую, говорить, я останусь тут. Я не уїду з дому свого нікуди. І ми вирішили просто взяти перемогу тут, і слава Україні. І ми молимося за наших солдатів. І віримо, що скоро ця перемога настане, і буде у нас великий праздник. І життя наше, як ми жили до цього, і після цього, дуже поміняється. В лучшу сторону. В лучшу, 100 разів в лучшу сторону поміняється. Ми будемо просто процвітаючою країною. Україною наша. І слава Україні. Ціни ми не піднімали, ціни у нас зараз всі занижені. Все на раді блага тільки людей. Чи вірите в те, що наша армія переможе? 100%. 100% переможе і буде все добре. І буде все добре. І все наладиться, і все буде хорошо. І мир буде в Україні, і в родині, і везде. Боїмося остатися без засобів для існування, без газу, без світла, без таких більш. Так, я думаю, ми зможемо. Переможемо, вистоїмо. Думаємо, щоб наші бистріше перемогли цю всю наволочь, яка прийшла до нас на нашу українську землю. А вдома беспокоїмося за свою родину, за дітей, щоб нічого до нас не прилетіло і остався наш будинок цілий. А так, все буде добре в нас, я думаю. Будемо надіятися, що буде все добре. Люди мед покупають, слава Богу, і ціна у нас не піднялась, яка була, така і осталась. А так, звісно, на ринку продукти можна купити, правда, що очереди, і за сиром, і за маслом, і за... А так поставляють, і мука є, і олія є. Так що поки в продуктах, слава Богу, проблем нет никаких. Держимся, надо настраиваться только на положительные эмоции. Все будет хорошо, и все, победа будет только за нами. Мы приходим зранку с 9 до 2. Як є люди, ми працюємо. Якщо у нас немає, не лунає сирена, повітряна тривога, то ми працюємо. Стараємося внести маленький шматочок щастя, ароматної, смачної, запашної кави для наших гостей, для наших містян, то ми працюємо. Угу. Люди ми приходять, так? Да? Так, так. Ну, попит не впав? Не впав. Всі хочуть гарнятки смачної кави, і ми якраз тут для того, щоб трошки звеселити, шматочок якоїсь радості, так що ми працюємо, приходьте. Вірите в перемогу? Звісно, тільки на перемогу. Все буде добре? Добре, буде все добре. Так. А люди беруть сіміна? Беруть, он морку порозбирали. Пенісів 5 грам. Тут 5 грам. Тут 5 грам 15, да? По 15 ще беруть. Все беруть. В коробках идет вперемешку и перевязывальные материалы, и идут капельницы, идут какие-то инфузии, идут таблетки. Их перебирают врачи, их сортируют по наименованиям и по направлениям. И дальше приезжают амбулатории, ОТГ, районные больницы, ЦПМСД, центры, и они получают, то есть получают семейные врачи и получают узкие специалисты. По, например, инсулинам обращаются к эндокринологу, и эндокринолог, согласно их требованиям, выписывает. Получают равномерно все районы, то, что есть, ничего на складах не остается, потому что постоянно машины подходят, и все это освобождается. Медикаменты расфасовываются для амбулаторий семейных врачей, просто так не дается. Медикаменты каждых, кому нужна помощь, обращается к семейному врачу. Если нет вашего семейного врача, обращается в амбулаторию. В амбулатории надают помощь. И если при необходимости, дают тот или иной препарат. Те препараты, к которым люди уже привыкли, что они постоянно принимали, покупали в аптеках, их нет, то, что идут западные аналоги. Поэтому будут подбираться аналоги и выдаваться по действующему веществу. То есть нету вот бисопролол, мне нужен только бисопролол. Будет аналог импортный, с действующим веществом. Второе. Медикаменты получать только у семейного врача или узкопрофильного специалиста, гастроэнтеролога. На сайтах везде дана информация сейчас, где принимают, и с номерами телефонов, самое главное, областных специалистов. Они принимают и дают консультацию. Вы приезжаете, можете получить медикаменты те, которые есть согласно вашего диагноза. Mm-hmm. Так же само и у семейных врачей будет. Пока идет только канал этот формируется.
наладится, и все будет нормально. Если врач эвакуировался, есть амбулатория, к которой он был прописан. Эта амбулатория тоже получает, и там другой врач выдает, надается помощь, консультации, выдается препарат. Угу. Ну и по инсулинам тоже можно? По инсулинам Жанна Сергеевна, областной специалист на месте, она знает полный реестр больных с сахарным диабетом, знает, какой пациент, какой именно принимает инсулин, у нее все это расписано, и она раздает это по области и по городу. Помогаю розфасувати ту гуманітарну допомогу, яка надійшла нам в нашу область. Справа в тім, що препарати, які надійшли до нас, вони в перемішку у всіх ящиках змішано, все змішано в кучі. Препарати різних спрямувань, різних напрямків, мають і іноземну маркировку. Є польські, є на англійській текстовці, є чехословацька текстовка. Ми призвані сьогодні лікарі сюди для того, я приїхав, я і привіз своїх колег для того лікарів, щоб розфасувати це все по напрямкам дії, хоча б препарати розділити, ну, для розуміння пацієнтів, що це гіпотензивні, якісь кардіологічні, пульмонологічні, гастроентерологічні. По всім напрямкам служб розділити ці препарати. Далі ці препарати отримують наші служби, ну, дільничі служби отримують, лікарні, які працюють на території нашої області, ті, кому ми можемо це все будемо доставити, або вони сюди зможуть приїхати і отримати їх уже по тим напрямках. Тому якщо ми їм, тому що іначе, якщо ми віддамо їм отак наспом все в кучі, то вони можуть отримати, ну, не те, що їм потрібно. Вони приїжджають, роблять заявку, ми фасуємо по напрямкам, по спеціалізованим напрямкам, по гастро, по пульмо, іншим, по гематологічним напрямкам і так інше. І тоді вони нас отримують певну кількість цих препаратів на свою дільницю. Люди можуть прийти, звернутися до свого лікаря сімейного, і ці препарати, в разі того, як в наявності що буде, вони зможуть отримати. Безумовно, все ми відомо, нічого тут не залишиться ні грам. Ситуація зараз складна, і це саме заважає нам виконувати в повному обсязі всі поставлені задачі, але ж наразі все відтворюється, функціонал весь працює. Адміністрації на місцевому рівні працюють задовільно. Так, є певні перешкоди, це як і стосовно маломобільних груп населення, забезпечення харчами. Також існує потреба, велика потреба саме в громадських діячах, які відтворюють і комунікації з громадами. Пошкодження є і мереж, пошкодження є і каналізаційних систем. Тобто все зараз відтворюється, комунальщики працюють, всі КП, які є у нас по району, всі працюють задовільно. Так, є певні перешкоди стосовно того, що все вчасно не вдається відремонтувати, але ж діяльність, ще раз хотів би наголосити, йде. Тобто все ми робимо, відтворюємо. І також у нас комунікація є з усіма громади всі на зв'язку, і дійсно ми всі занепокоєні тим станом речей, які відбуваються. Але ж хотілося б звернутися до всіх нас, миру нам, добра, і все буде добре, шановні мої. Щоб всі розуміли, я зараз знаходжусь в Сумах, і ми саме займаємося облаштуваннями нашого району. Якщо є потреба дійсно нагальна у когось, звертайтесь до нас, не бійтеся. Ми завжди на зв'язку, ми завжди тут і завжди поруч з вами. Все буде добре. Також хотілося б обратитися к нашим, як би правильно сказати, когда-то братьям. Хотілося б сказати такі слова. Ви стріляєте в мирне населення. Я приїхав, якраз і бачив те, що зробили ваші ракети. То, что сделали ваши снаряды. Это печально, это больно. Мы, гражданское население, мы ни в чем не виноваты. Мы отстаиваем свою территорию и будем на ней. Я говорю за себя и говорю за тех тысячи, которые находятся за мной. Прекратите, нас никто тут не притесняет. Мы здесь хотим жить нашей полной жизнью. Мы не хотим войны. Мы хотим мира и покоя. Услышьте нас. Щодо ситуації з Шосткинським районом, звичайно, що працюємо зараз в обмеженому режимі, ситуація в більшості контрольована, є певні складнощі і проблеми, ну, почнемо з житлово-комунального господарства. Останні два дні ми спостерігаємо перебії з електромережею, це пов'язано з тим, що були відповідно до авіанальотів на місто Суми зруйновані певні об'єкти енергопостачання, тому ми переключалися на резервну мережу,
І сьогодні ми спостерігаємо саме в цьому питанні такі складнощі. Що стосується забезпечення продуктами харчування, тут треба звернутися перш за все і до підприємців, які проживають на території територіальних громад, і повинні до цього питання поставитись більш зважено, бо фактично від їхньої діяльності сьогодні залежить перш за все забезпечення продуктами харчування. Звичайно, що районна державна адміністрація сьогодні формує списки щодо забезпечення, і будемо ми отримувати через Сумську військову адміністрацію обласну певний перелік продуктів харчування, який буде роздаватися безкоштовно. Буде формуватися і резервний фонд. На складнощі є і з медикаментами, але і районна адміністрація сьогодні військово працює над тим, щоб налагати систему постачання ліків в повному обсязі. Ведемо перемовини з керівництвом сітєвих аптек. Що стосується пального, які також у нас є складнощі по району, але деякі підприємства також на сьогоднішній день вже почали провадити господарську діяльність до закупівлі дизельного пального, і деякі вже підприємства продавали в рознічну торговлю для всіх верств населення і для критичної інфраструктури. Сьогодні мав розмову з дирекцією даної компанії, також ми говоримо про необхідність постачання пального також для населення, щоб було забезпечення і бензином, і газом, і дизельним пальним в цілому. Тому над всіми цими процесами працює вся команда не тільки районної військової адміністрації, а й працює, звичайно, що і об'єднані територіальні громади. Ми, в принципі, працюємо з самого початку. Боїмося, мабуть, всі, ну, треба ж людям теж допомагати. Йдуть люди? Ну, потихоньку. Потихоньку йдуть. Бояться, ну, йдуть. Надіємося на краще, чекаємо чистого мирного неба. А що купують? Вы знаете, больше летнюю обувь. Наверное, все хотят тепла. С первого дня войны. Кого обслуговуєте, хто до вас приходить? Чи багато народу? В основному воєнні, а мирні жителі мало дуже. Дуже мало, всі бояться. А ви не боїтеся працювати? Ні. Багато днів були зачинені? Перші дні. Поки ми не зрозуміли, що люди... Людям нужно как-то отвлекаться от этого всего. Вы страшно працювати? Зараз сирена. Страшно. Багато людей приходить? Да, много людей. Очень. Ну, скільки в день десь? Ну, 400-500 человек. А що беруть? Кофе, чай берут, покушать. Доброго дня, шановні сумчани. Свій час поділив нам сумський міський голова Олександр Миколаївич Лисенко. Дякую вам за це, Олександр Миколаївич. В цей час хотілося б з вами поспілкуватися про ту ситуацію, яка у нас склалася в країні. І перш за все, перше питання, яке хотілося б нам почути від вас відповідь, як від міського голови. Яка наразі ситуація в місті? Розумію, що все не можна, не все можна зараз говорити, бо військова таємниця і все інше. Що ви можете сказати про ситуацію в місті, яка склалася на даний момент? Ну, на жаль, я не можу сказати всім доброго дня, тому що, ви знаєте, зараз складна ситуація. Я просто всім хочу сказати, шановні дорогі сумчани, ми з вами тримаємося, ми з вами, ті, хто залишився в місті, живемо одним життям і спостерігаємо, що відбувається, і намагаємося кожен на своєму зараз місці зробити все можливе для того, щоб у нас була перемога, для того, щоб ми могли зараз
згідно своїх повноважень забезпечити життєдіяльність в нашому місті, тому що сьогодні містяни потребують тепла, води, потребують забезпечення продуктами, забезпечення ліками, нормальних умов. Ми забезпечуємо сьогодні життєдіяльність в місті повністю, як це можна зробити саме в цих зараз умовах. Зрозуміло, що не все зараз працює, я розумію, що містяни також бачать, яка ситуація, що у нас ідуть обстріли, у нас артобстріли, у нас повітряні тривоги. Дуже часто останнім часом оголошуються і є пошкодження. У нас є проблеми з водопостачанням, з електропостачанням. Це в багатьох містах України зараз, де йде бомбування відповідне, де артобстріли йдуть, де пошкоджені мережі. Але наші комунальники працюють, наші соціальні служби працюють. Ми всі намагаємося працювати так, щоб задовільнити всі вимоги сумчан, як можна це зробити в даний період, в даний час. Не все просто, і я думаю, що ви бачите, що у нас не рухається комунальний транспорт. Хоча ми до останнього дня, поки не було у нас пошкодження по електромереж, ми забезпечували, рухалися тролейбуси. Я думаю, всі розуміють, що автобуси у нас зараз працюють в зелених коридорах, і вони доставляють наших медиків до робочих місць. А тролейбуси не рухаються, тому що зараз немає, просто живлення немає в наших електроопорах, в наших на тролеях, і тому така ситуація. Що стосується забезпечення ліками, дуже зараз таке важливе і складне питання. Ми зробили відповідний резерв, і в закладах охорони здоров'я, в наших лікарнях зараз ліками ми забезпечені. Що стосується аптек, ми зараз завозимо, буквально от вчора було завезено ще, розпочали, можна сказати, ще той процес завезення гуманітарними коридорами і зеленими коридорами в наше місто ліків, для того, щоб в аптеках вони все ж таки з'явились. Мережа, не буду казати зараз, яка мережа, я думаю, ви всі побачите, в якій мережі це буде. Дай Бог, щоб все вдалося по всіх аптеках. Ну, я можу сказати, що я думаю, що ми будемо працювати, щоб у нас в аптеках з'явилися ліки, тому що ми розуміємо, що це потрібно. Ті верстви населення, які соціально незахищені, вони потребують або літні люди, або ті, хто залишився наодинці. У нас є телефони 1580, є в соцзахисті телефони, по яких завжди ви телефонували і спілкувалися з соцпрацівниками. Є берегиня, яка також контактує з усіма людьми, які в першу чергу потребують сьогодні допомоги, будь ласка, забезпечення ліками через них. Що стосується сімейних лікарів? Сімейні лікарі працюють, сімейні, і вони також отримують інформацію. Ми зараз намагаємося зробити для них невеличкий матеріальний резерв, щоб вони також могли вам допомагати ліками. Що стосується забезпечення харчовими продуктами? Ми намагаємося зараз все ж таки не знижувати темпи забезпечення продуктами, щоб магазини працювали. Дійсно, не вистачає сьогодні бензину, дизельного палива для тих мереж автомобільного транспорту, мереж, які забезпечують наші магазини товарами. Ми над цим також працюємо. Вони самі шукають відповідні виходи з цієї ситуації і забезпечення. Думаю, що ми будемо в тому числі їм також допомагати, щоб в наших магазинах з'явилися знову продукти там, де їх немає, а де вони зараз ще є, щоб вони там і залишалися. Я прошу, звертаюся до кожного, щоб ви зробили продуктовий запас для себе. Я не хочу казати, на який період це треба зробити, але, будь ласка, розподіліть його, заощаджуйте. Правильно розподіляйте, скористайтеся своїми друзями, які виїхали з міста, можливо, щоб вони ті продукти, які у них залишилися, можливо, передали вам. Треба зараз шукати різні можливості, але те, що стосується в подальшому забезпечення резерву харчових продуктів на один місяць, ми зараз його нарощуємо. І хочемо, щоб він у нас був, для того, щоб містяни в подальшому не мали проблем. Тому що як завтра буде ситуація розвиватися, чи будуть можливості нас доставляти продукти, я зараз просто не можу це спрогнозувати. Це треба більше інформації надає з цього питання наших можливостей і гуманітарних коридорів, і зелених коридорів по вивезенню жінок і дітей. Це військово-цивільна адміністрація. Ми намагаємося
спілкуватися з мерами інших міст. Я спілкуюся з Полтавою, спілкуюся з Черкасами. Дуже їм дякую, що вони приймають наших людей. І також дуже дякую за те, що вони нам допомагають сьогодні гуманітарною допомогою. Щодо світла, по освітленню, по забезпеченню водою, можу сказати, що ситуація складна. У нас сьогодні на двох водозаборах є проблемні моменти. Я думаю, того, у кого немає води, ви це відчули. Але ми працюємо над тим, щоб у нас, можливо, по черзі, але щоб всі у нас були з водою. По електриці. Деякі вулиці зараз без освітлення. Але ми намагаємося зробити таким чином, щоб переключення відповідні робити, щоб у нас також протягом дня люди мали можливість скористатися електроенергією. Зараз багато йде звернень про те, що підвищують ціни на продукти харчування, на ліки. Ми контролюємо дане питання в межах тих наших можливостей, які сьогодні є, тому що сьогодні поліція має відповідні інші завдання. Наші контрольні мобільні групи, які раніше працювали під час коронавірусу, вони залучені до цього процесу. Ми перевіряємо, ми намагаємося пояснювати сьогодні підприємцям, що цього робити не можна. Ми контролюємо, ми підключаємо також обласні структури для того, щоб і захист прав споживачів, і Держпродспоживслужбу, для того, щоб вони також контролювали ситуацію і не намагали, і зупиняли тих, хто хоче в цей складний час просто, ну, не хочу казати поганими словами про них, але користуються ситуацією. Багато сьогодні магазинів, які мають нормальні ціни і не завищують їх. По ринку, по центральному, ми також попрацювали, щоб керівництво ринку пояснило людям про те, що, ну, сьогодні не можна користуватися ситуацією. Треба сьогодні всім допомагати. Олександр Миколаївич, днями наші комунальні служби відзначають своє професійне свято, цей нелегкий час. Ми бачимо, як вони працюють самовіддано. Скажімо, незважаючи на таку складну ситуацію, народ їм дякує, люди все більше постять у фейсбуках і всюди, що дуже вдячні нашим комунальникам. Але ми розуміємо, зараз оплата за комунальні послуги, яка йде. І там, ми, наскільки розуміємо, є деяка задовженість, заборгованість за, по заробітній платі і по оплаті самих послуг. Що ви можете сказати стосовно цієї ситуації? Ну, я думаю, що, знаєте, зараз про свято казати не можна. І я думаю, що зараз не на часі, але я хочу подякувати просто комунальникам, дійсно, від всіх мешканців нашого міста за те, що вони роблять неймовірне. Вони сьогодні дійсно здійснюють свої повноваження таким чином, що ми просто їм можна тільки щиро сказати спасибі за те, що ми маємо сьогодні такі можливості користатися всіми послугами в місті. А те, що стосується ситуації в подальшому, то я думаю, ми також будемо допомагати. І щодо виплат заробітної платні і матеріальної допомоги, ми саме комунальним підприємством, тому що ми відповідні перерозподіл бюджету зробили. Ми розуміємо, що сьогодні платежі складно йдуть, наприклад, там за воду, наприклад, за інші послуги, за вивезення сміття. Але я все ж таки звертаюся до всіх, у кого є можливість, будь ласка, сплачуйте комунальні в яких межах ви можете? Тому що сьогодні ці кошти підуть на зарплатню саме тим людям, які будуть завтра відновлювати вам всі мережі. Що стосується виконавчого комітету, то ми прийняли виконавчим комітетом, прийняли відповідну сесію, бо вони були проведені, нещодавно ми провели, перерозподіл бюджету ми зробили таким чином, що всі кошти пішли саме на критичну інфраструктуру, на виплату заробітних плат, на допомогу місту. Олександр Миколаївич, дуже важливе питання – це ситуація навколо зелених коридорів. Яка ситуація наразі? Не всі ж бажаючі, ми знаємо, виїхали. Чи плануються ці коридори в наступному, в подальшому? Хто за це відповідає? І хто нам в цьому допомагає питанню? Можливо, наші сусіди там Полтава і інші міста, куди надалі люди їдуть з нашого міста? Щодо повноваження організації зелених коридорів, це військово-цивільна адміністрація, військова адміністрація обласна, вони договорюються і опрацьовують дане питання на рівні держави. На рівні держави приймається відповідним профільним міністром це питання, і потім нам вже оголошують, надають інформацію, і обласна адміністрація визначається з місцями. Ми забезпечуємо повністю, також вони транспортом забезпечують, ми комунальним транспортом забезпечуємо і намагаємося, щоб наші містяни, всі бажаючі, хто хоче в безпечне місце потрапити, щоб вони мали такі можливості. Наразі це діти користуються даними можливостями, літні люди, люди з інвалідністю і також жінки. Я думаю, що якщо в подальшому буде така можливість, ми будемо і далі організовувати такі зелені коридори, і, верніше, ми будемо приймати участь зі свого боку в організації зелених коридорів згідно своїх повноважень. Наразі є складніше питання, це по соціальній сфері. Найбільшої уваги, як ми всі знаємо, потребують незахищені верстви населення. Це одинокі, пенсіонери одинокі, інваліди. Ми
Хто їм наразі допомагає? Чи де тримаєте це питання під контролем? Хто цим питанням займається? У нас займається департамент соціального захисту, він працює, працюють його контактні телефони, працює також телефон 1580, де можна звернутися. Але і я не можу сказати, і також треба користуватися і можливістю нашого центру берегіння, тому що він працює з літніми людьми, ми всі, вони всі на обліку, і ми розуміємо, що може хто виїхав, але багато залишилося літніх людей і багато самотніх. Тому звертаємося в наші контакт-центри і отримаємо відповідні допомоги, тому що далі, якщо це може також допомога не тільки по відповідній соціальній виплаті, а можливо і питання ЖКХ, питання транспорту, доставки, виїзду, доставки продуктів, тому що ми зараз формуємо в гуманітарному штабі і відповідні харчові продукти, які ми допомагаємо тим, хто в першу чергу цього потребує і має вже відповідні проблеми. Тому далі наша служба 1580 і соціальні служби, вони будуть, як, знаєте, як волонтери перенаправляти далі на інші структурні підрозділи цю інформацію і будемо допомагати тим людям, хто сьогодні звертається до нас і потребує першочергової допомоги. Ну і на завершення хотілося б почути, що нам побажає Олександр Миколайович нашому місту, містянам, цей складний для нас усіх час. Я хочу побажати всім містянам бути сьогодні пильними, бути дисциплінованими. Я бажаю всім нам миру і спокою. Я бажаю, щоб сьогодні ми згуртувалися, підтримали один одного. І можу сказати, друзі, що у нас сьогодні працюють всі служби в місті. У нас працює поліція, забезпечують порядок, працюють наші соціальні служби, працює медична сфера, працюють всі лікарні, сімейні лікарі. Зрозуміло, що це можливо не на тому високому рівні, як це в мирний час буває, але ми намагаємося, щоб всі сфери працювали. Сфера житлово-комунального господарства, житлово-комунальні організації. Звертайтеся по всіх питаннях. Будемо допомагати, будемо реагувати. Ми залишаємося в місті, ми знаходимося в місті. Розумію, що сьогодні не можна нехтувати сигналами повітряна тривога. Будь ласка, подивіться в фейсбуках, подивіться в соцмережах, як треба діяти, як треба поводитися, як треба дітям які рекомендації надати, де, як літнім людям треба діяти, як всім треба діяти в цей час, не нехтувати все ж таки відвідуванням об'єктів укриття, це можливо і підвальні приміщення в будинках, і інші об'єкти укриття. Треба бути уважним, і я розумію, що, можливо, не всі користуються сьогодні об'єктами укриття, коли є повітряна тривога. Я все ж таки звертаюся до всіх, будьте, друзі, уважними, користайтеся, будьте дисциплінованими, бути спокійними. Я думаю, що, дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна і був мир і спокій, і ми будемо все для цього робити. І хочу подякувати нашим військовим, які сьогодні боронять наше місто. І ви розумієте, що сьогодні ми не піднімали питання військової ситуації, тому що сьогодні є відповідні і рекомендації, і заборони по розповсюдженню інформації. І саме цю інформацію можуть розповсюджувати тільки ті люди, хто безпосередньо має на це дозвіл і хто безпосередньо цим займається. Тому я хочу всіх друзів вас заспокоїти, що стосується нашого процесу життєдіяльності. Він непростий. Я не можу сказати, що все добре. Я цього не кажу і не можу казати. Я не можу сказати, що все завтра буде добре. Але я хочу сказати, що ми з вами розуміємо цю ситуацію, ми знаємо, як треба поводитися і будемо намагатися, щоб все було добре.